Доброго дня! В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні в нашій студії Олексій Тулюк, автор, композитор та виконавець пісень. Сьогодні поговоримо про творчий шлях митця та про нову композицію «Рік новий». Про це дізнаємося з перших вуст. Доброго дня, Олексій! Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, з чого почався ваш творчий шлях? Ну, взагалі, я дуже тягнувся до гітари завжди. Батько мій грав дещо, деякі пісні на гітарі. І от з дитинства я мріяв займатися музикою. І от перші мої кроки пов'язані саме з гітарою, як самоучка. Потім вже викладачі мене коригували. І дуже багато пісень підбирав. Потім вже в 14 років першу композицію сам написав. От це от завжди мене тягнуло до музики, завжди. І потім, згодом, я вже себе реалізував як професійний музикант. Я навчався в музичному училищі. Зараз це коледж імені Дездерія Задора. Далі Київська консерваторія, Національна музична академія імені Петра Ілліча Чайковського, аспірантура. А далі я повернувся і почав працювати в школі музичній, дитяча школа мистецтва імені Степана Мартина зараз. І я викладаю вокал, я диригую хором, старшим хором. Я вже 10 років співаю з відомим гуртом «Руснаки». І свої власні пісні, я хоч чомусь от в мене внутрішньо в душі виникла така ідея, чому би не показати на загал, не спробувати показати свої пісні, адже хочеться щось людям гарне, добре поділитися з чимось таким, яким я маю, своїм доробком. Саме зараз я відчув, що цей час настав. Про діяльність гурту «Руснаки» трошки розкажіть, як саме потрапили в цей колектив, чи, можливо, його створили, і на якому етапі зараз ваша діяльність? Дякую за запитання. З «Руснаками» ми постійно співаємо, і ми продовжуємо з хлопцями співати, ну, напевно, це безкінечно буде. Я дуже радий цьому, адже народна наша закарпатська пісня, вона теж дуже гарна, дуже красива, і ну, без неї я просто не уявляю. Мій дідусь співав всі ці співанки, бабка, всі співали, вся родина, і тому я виріс на цих піснях, це так само частина мого життя. І я продовжую нею займатися. Ми так само маємо проєкт з новими піснями, намагаємося зараз записати нову композицію. Дуже цікаво, це буде, так думаю, десь невдовзі так само прем'єра. А от паралельно я почав свій власний проєкт, свої пісні показувати, адже відчув, що от треба це зробити. Звичайно, що саме якраз почав із новорічної такої композиції, адже час такий, який надихає. Ваш гурт користується популярністю на Закарпатті. Чому, можна сказати, в пік кар'єри ви рішили почати сольну кар'єру? Ну, я не можу сказати. Я там так само соліст, це теж моя сольна кар'єра, але цей напрямок пісень був відомий моїм друзям, такому вузькому колу. Ще до музучилища, ще до консерваторії. І я співав своїм друзям, своїм батькам в родині. Ну, я вважав, що ну, це щось таке, ну, хобі так зване. Я не думав, щось, не мав таких внутрішніх сил, не відчував, що от їх варто показувати. А от ці пісні, композиції, які зараз хочу показати, я відчуваю, що вони варті уваги глядачів, в них є цінність. На це мені постійно дружина мене надихала, батьки, мої друзі. Вони завжди мені ще до музучилища казали, ми би хотіли прийти на твій сольний концерт. Якось з часом ти забуваєш про ці мрії, але вона завжди в голові, в підсвідомості є. І не зробити це, не показати, ну це як притча про таланти. Ну, ми не можемо це не зробити. І коли ти відчуваєш, от треба це зробити. А далі як? Без цього неможливо. Ну, чи був страх зробити перший крок? Ну, звичайно. Звичайно, страх у кожного композитора, у кожного виконавця. Особливо перша пісня. Завжди ти хвилюєшся, як люди сприймуть і як відреагують, адже це ну,
всі мій колеги, мої друзі запевняли музиканти, що це ну, не комерційна пісня, так скажімо, на якій ти там заробиш гроші чи ставиш собі мету таку. Ну я і не ставив собі таку мету. Я в першу чергу, мій адресат – це щирі серця, щирі душі, до яких ця пісня достукається і принесе радість, надію. Ну, давайте трошки поговоримо про вашу прем'єру. Рік новий, дуже тематична композиція зараз, зайчина пору року, напередріздвяний такий настрій. Чому обрали саме ось таке русло, новорічні свята? Адже пісень про Новий рік безліч. Чим ваша особлива? Ну, я так само переглянув буквально от позавчора ті композиції, які зараз, ну, буквально в цьому році, в минулому році, самі свіжі українські композиції, пісні на тему «Новий рік». Коли створював, я 2 місяці тому робила студійна робота, потім робота над кліпом, я, до речі, не слухав нічого, яка має бути композиція, чому от саме так. Я так просто відчував в душі, в серці, от я цей посил якийсь намагався. Я наперед не планував, щоб от ця пісня, от вона там, це просто стан моєї душі. Стан, так як я на даний час це відчуваю, от відчуваю потребу. І от, от вийшла така, як вийшла. Вона дійсно не схожа на всі ці хіти, які зараз є, тому що вони всі дуже швидкі, такі танцювальні. І ну, такого радійного формату люди цілеспрямовано пишуть, і цих пісень маса. Вони просто, їх мільйони цих пісень. Вони є сьогодні, наступний рік, і вони забуваються. Хотілося, мені хочеться, щоб ця пісня залишалася далі. Щоб вона не тільки на 2022 рік, можливо, і наші діти її будуть співати. Можливо, але головне, щоб хоч, якщо навіть одній душі стане легше, якесь світло з'явиться, надія, то я думаю, що вже варто творити. Ну, аналізуючи навіть ваш творчий шлях, пісні, які ви виконуєте з гуртом «Руснаки», і ця ваша перша композиція в сольному проєкті, вона зовсім відрізняється. Якщо там це фольклор, це народні пісні, це такі пісні для гуляння, то ця композиція така чуттєва, і якщо переглядати відеороботу, ви там вже зазначили, що знялися з родиною. Так. Ваші діти також дотичні до творчості. Так. Ну, трошечки дійсно, композиція це відрізняється по манері виконання. І багато з моїх друзів, з моїх колег, от вчора в коментарях, в Фейсбуку, на сторінці писали, що ми відкрили якусь нову людину, якусь нову сторону твоєї творчості, вона дійсно не схожа, цей вокал не схожий на попередній, але ті друзі, які мене пам'ятають до «Руснаків», до консерваторії, вони пам'ятають мене саме таким. Просто я себе показав тим, яким я був. Я сам став сам собою, я не змінювався. У мене просто декілька, от недавно я чув, на жаль, трагічна така новина про співака, який з дитинства мені, моєму батьку дуже подобався, Грацький, може ви чули. І от він мав дуже багато так само напрямків виконання. Він і співав в Большому театрі, він і співав народну пісню під гітару, фольклорний варіант, він співав естраду. І це йому паралельно все вдавалося дуже достойно і дуже яскраво і переконливо. І так я так чомусь відчуваю, що ну, не може хтось вміє тільки співати там, естрадним співом, може хтось тільки академічним. Я відчуваю собі сили і те. Тому я і це почав, ну, не переборов цей бар'єр страху от, показати себе самого. Це якби ти вивертаєш себе внутрішньо і всім показуєш. Це дійсно складно. Але це потрібно зробити. І дійсно родина, у мене 6 діточок, 5 дівчат і найменший хлопчик, якому 1,5 рочки. І вони, коли оператор пан Олександр Риці з дружиною Вікторією запропонували по сюжету, по драматургії обов'язково, щоб родина була в кадрі. І я прийшов додому і розказав про цю новину. Вони всі були дуже вражені, здивовані.
і дуже так само хвилювалися, але на зйомочному площадці вони себе дуже природньо почували, адже вони всі так само митці, так само музиканти, так само творчі люди, і досить природньо все відбулося, і легко навіть, можна сказати. Чи легше вам було зніматися своєю родиною? Чи зближають такі події сімейне коло? Звичайно. Звичайно, є і плюси завжди, і мінуси. Тому що кожна дружина хоче, щоб в першу чергу вдома був затишок, все зварено, все спокій. А отакі різні творчі проекти, вони вибивають цієї колії, з такого стану спокою, врівноваженості. І, звичайно, приводять до хвилювання немалого. А що, як це буде виглядати, чи до сих пір такі хвилювання завжди присутні. Але коли ти чуєш гарні коментарі, коли ти бачиш думку людей, і ти розумієш, що варто було це робити, варто було ризикнути, і варто було разом щось таке творити. І, звісно, що природніше ти себе почуваєш, коли вся родина, коли твої найрідніші, найблизькі люди в кадрі, всі емоції природні. Це все реальність, це все правда. І тому тут, як кажуть, збрехати неможливо. Обговорили з мамою атмосферу вашої відеороботи. Використані були 4 локації. Розкажіть, будь ласка, як їх обирали? Звичайно, що для мене це зовсім новий досвід, і тому я завжди прислухався до пана Олександра, нашого чудового оператора, режисера, можна його так само назвати, тому що декілька функцій в одній людині – це унікально. І драматура, і сценариста. Тому він запропонував саме локацію театр. Ми шукали інструмент справжній, такий рояль величезний спочатку, але оскільки музика такого сучасного напрямку і аранжування сучасне, тому ми прийшли до висновку, що можна використовувати вже сучасні цифрові електронні фортепіано, які наближені до справжніх роялей. І саме дуже ідеально підійшов для першого куплету, в якому розповідається про старий минулий рік, от коли ми щось хочемо старе забути, відпустити. От саме така інтимна, приглушена, темна, така на чорному фоні, от така атмосфера, чорне фортепіано, яке ми так само туди привезли. І саме це нам допомогло створити атмосферу першого куплету. А далі треба було щось світле. І, звичайно, що треба було зовсім інакший інструмент білого кольору. Ми разом з оператором зайшли і в Eurythmics, в магазин, і пан Олександр Молнар чудово, просто дивовижно, він погодився нам допомогти абсолютно щиро. І я вдячний всім людям причетним до знімання, адже це вся колективна величезна робота. Тому перша локація був театр, друга локація – це фотостудія, звичайно, новорічна, популярна серед наших мукачівців, адже в Інстаграмі майже кожен другий там був і там фотографувався в цьому році. І так само кожен відчуває щось, свої емоції, враження той, який там знімався. І вона так само вже стала рідна для нашого міста, для всіх людей, мукачівців. Третя локація – це Палац культури і мистецтв, в якому я працюю. Для мене вже 2 роки це приміщення стало другим домом. Тут уроки по вокалу, тут уроки по хору. Сама вже атмосфера, вже ми настільки призвичайились, що там природньо такий ареал. І показати от сам процес так само реальний, так само природній, відтворити його в кліп, якісь такі уривки, показати чудове приміщення. Ось це нам так само вдалося 3-го дня. І 4-й день, звісно, це нова локація. Ми вже знаємо, що це парк Кузьменка. Зовсім недавно там з'явилися чудові
світлові різдвяні, такі новорічні атрибути, прикраси. І це для нас, ну, так само, для всіх мукачів, в цьому році це нове відкриття, нова локація, чудова локація, адже там побачиш всіх із діточками, які фотографуються. Але ми дуже хвилювалися, тому що не було сніга, і от жартували навіть. Ми домовились, бо сніг буде. Але насправді хвилювалися. І коли ми приїхали, і почав якраз тільки щойно почав дуже гарний лопатий сніг йти, тому ми просто здивовані були. Ми були в шоці, це дійсно подарунок сприяла з небес. Так, вам. Так. Ну, взагалі, скільки часу зайняло створення композиції, скільки працювали над піснею і з яким основним мотивом її створювали, що намагалися втілити? Дякую за запитання. Почали ми працювати над піснею в студії, вже реалізацію, звісно, спочатку я вдома перші такі демо-записи, демо-версії я спробував створити вдома. Це партія фортепіано, яку я вдома зіграв, бас, гітара і аранжування, вокал, демо-запис, ще тільки такі. В процесі і темп змінювався, і інструменти змінювалися. Я прийшов в палац на студію вже професійну, до Владіка Пірова, теж мого друга, я думаю, він так само тут неодноразово був в цій студії, і Анатолій Рябінін, які допомагали. І вони порадами, саунд-дизайном, своїм баченням сучасним допомагали це зробити на професійному рівні. Я їм так само дуже вдячний. Хлопці, ви молодці, ви чудові, друзі в першу чергу, тут з ними приємно працювати. Така дружня атмосфера. Далі почався новий етап, коли я кліп, коли готовий трек, готову пісню я показав Ірині Ярославівні, і вона мене радо підтримала. Ну, каже, ця новорічна композиція, ну, без відео вона просто неможлива. І ми вирішили звернутися до пана Олександра Грицю. Так само, як ми знаємо, і всі мукачівці чудово професіонали, не тільки в Мукачі, і в Україні, і за кордоном. От, і потім такі зйомочні дні, монтаж, і це все дуже-дуже-дуже швидко відбувалося, адже, ну, 2 місяці для створення пісні – це дуже мало, насправді. Ну, значить, щось вас надихнуло. Кому присвячуєте свої композиції? Звісно, що цю композицію надихнула моя сім'я, звісно, мене на цю композицію, але адресатами є всі люди доброї волі, адже, ну, я не можу когось обмежити, вони всі, всі, хто може відкрити своє серце, побачити, почути композицію, особливо до кінця. Звичайно, ми знаємо, що в основному зараз композиції слухають, ну, хвилину, 50, ну, максимум. А от коли ти з кліпом бачиш розгортання сюжету, тому адресатів всім людям доброї волі, хто хоче почути щось таке красиве. За 4 хвилини своєї відеороботи ви показали справжню історію новорічну. І як би ви закликали переглянути ваш кліп? В першу чергу, я є, мабуть, по характеру інтроверт. І тому для мене, я завжди, коли мені щось присилають, навіть особисті повідомлення, навіть коли в мене брак часу, я намагаюся подивитися до кінця. От це, цей посил хочу сьогодні всім слухачам, глядачам передати. Подивіться до кінця. Там дуже багато цікавого і дуже багато красивого, сучасного. Це все для вас. Для вашого новорічного настрою, для вашого різдвяного настрою. В цей час, коли ми вже 2 роки боремося з цією пандемією, саме ця пісня актуальна. Ми не знаємо, що нас чекає в наступному році, але ми просимо і молимо, і сподіваємось, і надіємось, і віримо, що все буде добре. Адже ми маємо саме головне, ми маємо цінність наших сімей, цінність наших родин, ради чого варто жити, ради наших діточок, ради нашого майбутнього. От діти – це наше майбутнє. От це основний посил, з яким я хотів, ну, написати і показати всім, поділитися з цією радістю з усіма.
Хочемо привітати вас з прийдешніми святами. Та з яким настроєм та з якими силами вступаєте в новий 2022 рік? Дякую за привітання. І так само вас вітаю, всіх наших глядачів, слухачів. В першу чергу, у мене особисто настрій позитивний. Не дивлячись на те, що кожного ранку ти чуєш з новин якісь такі негативні новини. Я вірю, що все буде добре. Тому я написав цю пісню. І от з цим настроєм я хочу цей настрій передати всім вам. Адже коли ти маєш любов, з нею можливо перемогти всі незгоди, всі труднощі. З нею не страшно. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в нашій студії був Олексій Тулюк, автор та виконавець композиції. Слухайте композицію Олексія Тулюка «Рік новий» та наповніть свою домівку справжнім новорічним настроєм.